На Чернігівщині карантин. В селі Крути Ніжинського району виявили африканську чуму свиней. Тепер ветеринарна служба вилучить і знищить усіх поросят у селі, щоб хвороба не поширилася. Це понад 2,5 сотні тварин. Також із Крут заборонили вивозити будь-які продукти. Нагадаю, африканська чума свиней не загрожує ні людям, ні іншим тваринам, вражає лише поросяче поголів'я.